Кінцева мета – деокупація. У Європейському парламенті представили Кримську платформу. В зустрічі взяли участь депутати Європарламенту та незалежні експерти. Україну представляли народні депутати Рустем Умєров, Єлізавета Ясько і Вадим Галайчук, а також голова Меджлісу кримсько-татарського народу Ріфат Чубаров та перша заступниця міністра закордонних справ України Еміне Джапар. Заступниця міністра розповіла про триваюче погіршення ситуації в тимчасово окупованому Криму. Зокрема, проінформувала про зростаючу мілітаризацію півострова, постачання Росії озброєнь та засобів, здатних переносити ядерну зброю, розміщення військового персоналу та захоплення колишніх об'єктів зберігання ядерної зброї. Джапар наголосила, саме на Росії відповідальність за політичні переслідування, тортури, нелюдські поводження з ув'язненими, обмеження доступу до медичної допомоги, особливо в умовах поширення захворювання COVID-19. Окрім цього, Еміне Джапар представила учасникам заходу нову ініціативу України – Кримську платформу і запросила євродепутатів долучитися до її роботи на парламентському напрямі. Ситуація в Криму залишається складною з точки зору дотримання прав людини та в економічній сфері, і вона потребує більшої уваги. Ініціатива Кримської платформи дозволить повернути Крим у політичний порядок денний на вищому рівні. Сподіваюся, за кілька місяців Рада оборони представить стратегію деокупації Криму, яка стане частиною національної політики деокупації. Саме деокупація є кінцевою метою. Щоб з тактичної точки зору просувати ці стратегічні цілі, ми маємо шукати інструменти, як тримати ці питання у центрі міжнародної уваги.